співробітник Євгеній здійснює герметизацію швів на злітно-посадковій смузі Хмельницького аеропорту. Далі вимірює довжину шва, аби визначити відрізок зробленої роботи. Протяжність злітно-посадкової смуги – 2 кілометри 200 метрів, з яких половина уже зроблена, розповідає підрядник Сергій Кобець. Перезалівка старих швів, які ще залиті були, мабуть, 80-70-х років. Зараз нова технологія – американська мастіка і машини плавільно-завільні, заливні, теж американські. Перед тим, як заливати, поробили всі сколи. Сколи теж образовані вже 30 років, яких мало хто коли ремонтував. Ну, прийшов такий час, що треба все робити. Якщо виграє тендер, каже Сергій Кобець, наступним етапом буде облаштування огорожі. Треба обгородити по периметру цю взльотну полосу, бо на полосу вибігають і собаки, і лисиці, все-все-все. Огорожа, ну, в першу чергу, любе будівництво починається з огорожі. Наразі розпочали процедуру підготовки документів до сертифікації статусу аеропорту як аеродрому, говорить директор Валерій Сорока. Зазначає, також подали заявку до Державіаслужби, аби відновити вантажні перевезення. З 25 листопада вступає новий наказ Державіаслужби України щодо проведення сертифікації аеродрому. І ми почнемо робити перші кроки для того, щоб в наступному році отримати статус нашого комунального підприємства зі статусом аеродрома. Одна з вимог проходження сертифікації – закупівля обладнання вартістю 1 мільйон 200 тисяч гривень, додає директор аеропорту. Етапом відновлення вантажних перевезень є придбання в поточному року підприємством інтроскопа. Це є спецобладнання, яке використовується для огляду вантажів, які будуть перевезуватися авіасполучення. Процес проходження сертифікації під вантажні перевезення затягнувся, розповідає заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук. Україна доєдналась до європейської повністю мережі, так зване відкрите небо. Були змінені повністю вимоги до сертифікації. Ті аеропорти, де існує на даний момент попередньо існувала сертифікація, вони будуть проходити нову, коли закінчиться термін дії старої. Та й Хмельницькому не було, то потрібно проходити повністю сертифікацію по великому колу з більшим кількістю документів. За словами чиновника, щоб бути повноцінним аеропортом і приймати авіарейси, потрібен капітальний ремонт злітно-посадкової смуги, який за попередніми розрахунками коштуватиме більше 2 мільярдів гривень. Претендувати на державне фінансування Хмельницький аеропорт зможе після того, як матиме готову проєктно-кошторисну документацію. За словами Володимира Гончарука, зараз вона на завершальній фазі та до кінця року має бути готова. Згідно новими процедурами, треба не лише проект зробити, треба його експертизу, оцінку впливу на довкілля, тобто цілий комплекс документів, щоб вийти на кінцеву стадію. Тобто наявна проектно-кошторисна документація повністю всіма іншими додатковими документами, які необхідні, згідно державних вимог, ми сподіваємося у разі її отримання найближчим часом підтримку народних депутатів і коштів від Кабінету міністрів України. Запустити перший вантажний літак планують весною 2022 року. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.